Для танців всі віки покірні. В рамках народної програми за ініціативи народного депутата Сергія Ківалова успішно діє новий соціальний проект – танцювальний гурток. Вивчати нові стилі танців, займатися фізкультурою та гарно проводити час приходять все більше бажаючих. Професійні танцювальні студії Одеської юракадемії відбулося вже не перше заняття з майстрами своєї справи. От ми знаходимося тут. В танцевальном зале нашего стадиона Национального университета Одесской юридической академии. И мы предоставляем нашим людям пожилого возраста этот зал для того, чтобы они оздоравливались. Потому что танцы – это здоровье. Мы этим самым продлеваем им жизнь. Я горжусь этой социальной программой. Так всегда будет. И те программы, которые мы социальные создаем, они работают годами у нас. На заняття приходять багато любителів танців та здорового способу життя. Під контролем професійних викладачів пенсіонери вивчили базові рухи вальсу та запального стилю ча-ча-ча. Навіть ті, хто ніколи не танцював, відчувають себе комфортно. Я навіть не чекала, що таке може бути. Дуже приємно. Всі люди не молоді приходять. І в основному ми займаємося однообразною роботою, хто вдома, хто навіть працює. А суставы у всех больные. Вот здесь сделали как раз небольшую суставную разминку, она очень хорошая. Вальс, это, казалось, я умею танцевать вальс, а как молодой человек показывает, я не умею уже танцевать как будто бы вальс. А я занималась уже танцами в молодости. Во-первых, движение – это жизнь, а во-вторых, танцы – это всегда порыв души. Это как бы настроение и, ну, и в то же время как бы координация движения. Это очень важно, просто Сергей Васильевич такой молодец, поэтому ему низкий поклон и большая благодарность и много здоровья, чтобы он мог вот эти проекты осуществлять в жизнь. Прийти до танцювального гуртка може кожен бажаючий. Вікові обмеження відсутні. Це чудовий спосіб підтримати фізичну форму, краще себе почувати та отримувати позитивні емоції від спілкування та музики. В житті має бути все у чоловіка, всякі емоції, і танці, і біг, і все. Іначе чоловік вже мертвий. Поки живе, він має рухатися. Что-то хотеть, чего-то достигать. Вот. Даже до самой старости, извините меня. Сергей Васильевич Ківалов своим трудом, умом, знанием очень много достиг в жизни. Это не каждому человеку дано. Это надо иметь талант. Створення танцювального гуртка ініціювали самі пенсіонери. Вони щотижня відпочивають та танцюють під одеські пісні в міському саду. Вже за традицією більше 5 років люди різного віку, професій збираються біля ротонди, щоб послухати пісні у виконанні студентів Одеської юракадемії та Міжнародного гуманітарного університету. Це один з багатьох соціальних проєктів Сергія Ківалова. Ми всі тут зібралися для того, щоб чим-то займатися на пенсії, розвиватися. І це радує, що зробили для пенсіонерів таку радість. Пенсіонери на свою пенсію не дуже можуть розгулятися. І всі, наприклад, фітнес-клуби і так далі – це все платне. А тут є можливість якось розвиватися, спілкуватися. Самое великое благо, данное человеку, это человеческое общение. Зазначимо, що в рамках народної програми Сергія Ківалова діє низка соціальних проєктів. Безкоштовна стоматологічна допомога пенсіонерам, переселенцям та малозабезпеченим громадянам Приморського району. Безкоштовні секції для дітей з футболу, боксу, вільної боротьби та греплінгу. Безкоштовна перукарня та надання послуг з ремонту одягу. Також громадяни мають можливість отримати безкоштовну правову допомогу в юридичній клініці. Взяти участь у соціальних проєктах можна, зателефонувавши за номером 778-30 або звернувшись за адресу Черняховського 2.